Всім доброго ранку, мирного неба. Подивіться на цього безстижого білого чудіка. З якихось справ взяла, просто напісяла в туалеті на підлогу. 2 лотка в квартирі. І вона вмудрилася напісяти саме на підлогу. Пуня, що це було? Що ти там своїм хвостиком ото підмахуєш? Угу. Хто напісяв? Навіщо це було робити? Що це за безстижа морда така валяється? І все ж знає, все розуміє.